Попри карантинні обмеження червоної зони, у Житомирі почали підготовку до проведення різдвяних та новорічних свят. Заходи триватимуть з 15 грудня по 19 січня та обійдуться місту майже у 1,5 мільйона гривень. Більшу частину з цих грошей витратять на святкову ілюмінацію. Це понад 970 тисяч гривень. Тендер виграла фірма «Епіцентр К». Вони мають забезпечити святкову ілюмінацію на центральних вулицях міста. Це вулиця Бердичівська, це вулиця Театральна, це вулиця Київська. Також у нас, оскільки Житомир – космічне місто, будуть додаткові консолі космічної тематики, тому що ми вже розвиваємо це, і у нас вже Житомир космічний – це вже є бренд. От. І додатково буде фотозона – це світодіодний космонавт, який сидить на планеті. Це буде на Новому бульварі. Наприкінці, на початку Нового бульвару буде велика 6-метрова фотозона 2022 з тунелем. Новорічний ярмарок цього року переїде на вулицю Пушкінську. За словами начальниці управління культури, він розпочне роботу з 19 грудня та триватиме до 19 січня. Будуть будиночки, будуть цікаві локації. Також, наскільки я знаю, вони будуть виставляти умовну сцену для виконавців. Тому вони запрошують всіх бажаючих, хто хоче себе проявити, показати містянам свій талант. Будь ласка, звертайтесь до них. Цього року з'являться і нововведення. По центральних вулицях міста буде курсувати новорічний потяг з казковими героями, прикрашений святковою ілюмінацією. А у мікрорайонах міста відбудуться міні-вистави для малечі та дорослих. Вперше в Житомирі, ми коли прогнозували, обговорювали концепцію новорічних свят, з'явилась ідея саме зробити такий потяг. Це великий буде, ну не великий, а такий, знаєте, сучасний новорічний європейський потяг, який приїде до нас з іншого міста для того, щоб саме зробити свято для наших дітей. Оскільки є карантинні обмеження, ми вирішили подарувати свято всім дітям нашого міста, зробивши вистави в мікрорайонах міста, щоб не збирати їх в одній локації, а в кожному мікрорайоні міста, згідно часом, який і розкладом, який буде доданий на сайт Житомирської міської ради. Головну новорічну ялинку міста відкриють 19 грудня на вулиці Михайлівській. Тоді ж відбудеться святковий концерт. На Різдво працюватиме фотозона «Вертеп», а от 18 та 19 грудня працюватиме резиденція Святого Миколая. Цьогоріч Миколай разом з янголами та символом Нового року переїде у водонапірну вежу. Там працюватиме й новорічна пошта, куди можна буде принести листи Святому Миколаю. 18-19 грудня для мешканців міста Житомира, нашої територіальної громади, сама резиденція передбачає влаштування фотозон для мешканців і гостей міста, і також проведення невеличких різдвяних програм. І впродовж цих двох днів, кожні 2-3 години, будуть проводитися невеличкі театралізовані програми за участю святкових новорічних героїв. Ми будемо робити тематичні локації, тобто фотозони, де кожен охочий може пофотографуватися. Також у нас буде новорічна пошта, куди можна буде надіслати листа до Святого Миколая. А також буде окрема програма, на яку, якщо ви потрапите, ви зустрінете власне самого Миколая, зможете з ним поспілкуватися, сфотографуватися. Будуть ігри з янголом та Святим Миколаєм, це ігри ігротанці, скажімо так, це так називається. Різні розваги. Також буде майстер-клас з аплікації тигреня, тобто якраз символ Нового року. Також кожен отримує невеличкий подаруночок і гарний настрій. Василь Хомюк, Денис Контурський, телеканал СК1.